Повз центр молоді мало хто проходить. Увагу привертають різноманітні локації. До Дня Європи організатори поставили мету вражати й дивувати. Почали з цікавих питань і не помилились. Ці чотири намети – інтерактивна алея, де можна дізнатись більше про європейські країни та продемонструвати свою обізнаність. Провести час весело і з користю. Так волонтери кажуть про цю локацію. Ми створили палатки, у яких є локації різних європейських осередків. Наприклад, Середземномор'я, Балкани, Альпійські острови. Тобто у кожній палатці є інтерактиви, волонтери присутні в кожній із них. Люди, які будуть приходити до палатки, мають змогу почитати буклети, пофотографуватися, отримати призи, а також пройти різні інтерактиви. Волонтери працювали ще з квітня. Крім інтерактивної алеї, підготували й інші розваги для гостей заходу. Тут приблизно близько 6-7 локацій, вони будуть, кількість їх буде змінюватись протягом дня, тому що є доволі насичена програма. Долучили до цієї діяльності близько 30-40 волонтерів, аби тут було чисто, зелено і хотілося проводити такі акції, як сьогодні. Гумористичне шоу від команди «Імпровіз», пікнік, жива музика. Втім, всі з нетерпінням чекають на тематичний квіз до Дня Європи. На нього учасники реєструвались заздалегідь. Квізи хобі. Якщо я тут, то сподіваюся, що знаю про Європу трошки, хоча б знаю, щоб прийти та не було соромно. Сподіваюся, що буде цікаво через те, що вікторини та квізи – це завжди нове. 9 команд, у кожній від 3 до 10 осіб. Вікторина складається з 8 турів по 5 питань. Учасники перевіряють свої знання на тему міст, культури та особливостей країн ЄС. Автором гімна Євросоюзу є цей композитор. Варіант А – Бетховен. Варіант Б – Бах. Варіант В – Моцарт. Варіант Г – Шопен. Слушайте, на що у вас інтуїція? Бах – це страту, Моцарт – це страту. Чому? Моцарт – страту, Шопен – взагалі страту. Здаємо. Варіанти обговорюють жваво. Для більшості учасників це не просто квіз, а виклик своїм знанням. А от організатори впевнені, Дні Європи в Україні – це свято кожного, бо вона починається з кожного з нас. Європа – це не за кордоном, Європа – це тут, це в кожному з нас, це в серці, це в душі, це в розумі і в діях тих, які ми робимо. І можемо сказати, що українська запорізька молодь, вона абсолютно чітко є частиною європейської молодіжної спільноти. Карина Тімко, Едуард Куріков, ТВ5.